Госпіталізованих з підозрою на коронавірус в обласному центрі та області немає. Про це розповіли франківським посадовцям. В Україні на коронавірус перевірили 20 людей. У всіх діагноз не підтвердився, окрім мешканця Чернівців. Поки без радикальних дій. В Івано-Франківську медики здійснюють профілактичні заходи щодо коронавірусу. За словами очільниці управління охорони здоров'я Марії Бойко, грип та коронавірус мають схожі симптоми. Тож як їх розрізнити, розповідає. Так само, як і грип, захворювання на коронавірусну інфекцію, має дуже багато таких безсимптомних або легких форм. Принаймні, є на сьогоднішній день вже за кількістю тих випадків, які виявлені, які діагностовані у світі, 80% випадків коронавірус проходить легко, практично малосимптомно і дуже практично нагадує грип, тобто це може бути невисока гарячка, може бути кашель. І тільки до 15% є ті випадки захворювання, які вимагають такої інтенсивної терапії, інтенсивного лікування. Цього тижня у франківських поліклініках та лікарнях одночасно проведуть стаціонарне навчання. Поки у місті не скасовуватимуть масових заходів та не обмежуватимуть навчання в школах. Станом на минулий четвер, п'ятниця, якихось особливостей і зростання кількості відсутніх і кількості звернень не зареєстровано порівняно з попередніми тижнями. Відповідно, це нам поки що дає можливість не вводити якісь додаткові обмежувальні заходи, тобто додаткові канікули в школах, в дитячих дошкільних садочках, не обмежуємо ми поки що і спортивні інші такі заходи. Тобто поки що у нас та ситуація з приводу ГРВІ дає нам можливість нормально працювати в тому режимі, який є. Основними засобами попередження хвороби є миття рук з милом, обробка антисептиком та дистанціювання від осіб, які мають ознаки ГРВІ чи грипу.